Як поводити себе на водоймах, щоб не провалитися під кригу, і що робити, якщо це сталося? Рятувальники на Київській затоці Вовкувата розказали рибалкам, як безпечно рибалити. Цей день разом із рятувальниками і рибалками провела і наша Аліна Шишова. Щороку взимку рибалки виходять на лід. Ризик провалитися під кригу дуже великий. У такій небезпечній ситуації хтось опановує себе і вибирається з води. Але це вдається не всім. Зранку у Києві на Дніпрі чоловік провалився під кригу. Відійшов на 300 метрів від берега. Ймовірно, це рибалка, кажуть у ДСНС. Рятувальники доправили його до берега, надали домедичну допомогу та передали лікарям. У кареті швидкої чоловік помер. У цьому році на водоймах Києва загинуло 5 людей, цієї зими врятовано двоє. Як поводити себе на льоду, рятувальники розповіли рибалкам на затоці Вовкувата. Наймолодшому рибалці Павлу 8 років. Він приїхав із батьком. Давали таку листівку. І про що тут розказується? Про безпеку на воді. Ти читав? Знаєш же тепер, як поводитись? Ну, папа, якщо що є такий трос, ну, такі случаї. Тато хлопця Роман вже не один десяток років рибалить. За цей час не лише витягував людей із крижаної пастки, а й самотужки рятувався неодноразово. Рибалить із друзями та завжди має при собі довгу мотузку. Саме головне – не панікувати. Вилазь потихеньку. І додому сушитись. Рятувальники нагадують, головне – подолати паніку. Обпертися на край льоду широко розставленими руками у напрямку, звідки прийшли. Навалитися на край крижини грудьми і намагатися підтягнутися, почергово витягуючи ноги. Після того, як вдалося вилізти з води, в жодному разі не ставати на ноги, бо збільшується тиск на кригу. Потрібно повзти до берега тим шляхом, яким прийшли. Ми спостерігаємо постійні коливання температур. За таких умов крига не може бути надійною. Тому зараз ми навіть не кажемо про товщину криги, що можна виходити. Зараз багато промоїн, де, наприклад, ми йдемо, крига може бути там 5-7 сантиметрів, нібито міцна, нібито. Але ми доходимо до місця, де рухається течія, вона підмиває кригу, крига там тонка, ви цього не із-за шару снігу цього не помітна. Людина опиняється в пастці. Гарним засобом для порятунку є свисток і дві піки. Придбати їх можна у рибальських магазинах. Щоб покликати на допомогу, ось такі піки. Вона може встромити їх в кригу і таким чином вилізти. Аліна Шишова, Олексій Іванченков, 5 канал.